До нашої редакції звернувся правозахисник Василь Шетеля та розповів про пожежу, що сталася в селі Кирицьки близько 5 місяців тому. Хата Івана Миговича стоїть без даху з зими 2021 року. Пожежа сталася внаслідок займання електропроводів, які були в неналежному стані та й не були дотримані всі технічні норми. Як повідомляє сам потерпілий, внаслідок займання він втратив документи та дах над головою. Чоловік нарікає, місцева влада не допомагає йому у відновленні домівки. До нашого голови ОТГ, ну, так раз, не в нього гроші на такий верх, ну, привезли, з церкви привезли, сьогодні там привезли дерево, я знайшов шифер, є критий, не є Селемін, за Селемінами стоїть робота. Ну, треба Селемін 16 на 16, 14 на 14 брусу. Ну, там обіцяли, що буде 2 кубики Селемінів, то 16 штук. І везе мені з п'ятниці на середу, середу на понеділок. Після інциденту пожежники оцінили збитки в 30 тисяч гривень. За словами Івана Михайловича, такої суми він не спроможний сплатити, адже вже давно ніде не працює. Підтримати жителя села Кирицьки взявся правозахисник Василь Шетеля. Він активно почав займатися вирішенням цього питання та звернувся до всіх можливих інстанцій. Я також приїхав і звернувся до голови сільської ради. Чому? І мене дивує, що вже стільки місяців пройшло, голова навіть сільської ради Мушка Михайло Михайлович навіть не прийшов сюди і не подивився, що в якому стані. Я звернувся, чому, чи вони сприяють цьому. А він говорить, да, ми можемо виділити кошти, але справа в тому, що у нього немає паспорта. У нього, а паспорта чому немає, бо паспорт, всі його документи згоріли. Прокоментувати подію погодився заступник Кирячківського голови Мирослав Бучмен, який запевняє, що допомога потерпілому здійснюється не лише місцевою владою, а й місцевими мешканцями. Організували шифер, в нього якась частина шиферу була, довезли шифер, організували також матеріали, дерево-матеріали є завезені на даний момент у нього, і майстри, які за власним бажанням, сходились допомогти йому у відновленні свого будинку. Але там трошки майстер говорить, що він бачить цю ситуацію вирішення таким способом, ставлячи покрівлю 4-скатну. Іван не хоче 4-скатну покрівлю ставити, Іван хоче собі 2-скатну покрівлю. І майстер каже, що от ставити таку покрівлю він не береться, ризикуючи чим? Ризикуючи тим, що будинок зовсім може розвалитись. От цьому тут і на цьому питанні сталася така десь затримка. Також, як повідомляють місцеві, з Іваном Миговичем важко знайти спільну мову, тому питання з перекриттям даху на його домівці досі відкрите.